Привіт всім, спека, літо, а ми їдемо в супермаркет. Їдемо в супермаркет за продуктами, як ми кажемо, в місто, бо батьки живуть в передмісті. Діти зараз з бабусею залишились. Дідусь поїхав у справах на пару днів, тож ми на господарстві. Треба хоча б на пару днів закупитися. Показувала вам огляди того, які продукти ми купуємо в супермаркетах у Франції. А ось вирішила на контрасті, чи не на контрасті, а просто показати наш вибір тут, в Україні, в Полтавській області. Супермаркет називається Market Opt, здається, так? Ну, доволі дивна, незвична для нас організація там вибору продуктів і потім оплати, якщо ви знаєте. Що це за мережа, то ви мене розумієте, про що я. Іван особливо був незадоволений тим, як там все це відбувається, доволі тісно, доволі мало місця. Я була знайома з цією мережею, тому більш-менш спокійно віднеслася до того, що там відбувається. Але в першу чергу хочу сказати, що в мене голова страшенно болить, сьогодні просто мігрень справжня, ну не вперше в житті, правда. Правду кажучи, тому зайшли ще в аптеку, купили наш знайомий цитрамон, аскафен. Також взяли пластирі, бо в нас немає своїх тут з собою. На всяк випадок завжди треба мати. Діти активно відпочивають. Ну і аскорбінки. Так, по продуктах. Що ж ми сьогодні обрали? Взяли на швидкоруч, щоб зараз зварити, приготувати пельмені, рудь. Перевірена марка, принаймні знаємо з минулого, що вони мають бути якісні, саме тих смакових якостей, які ми б хотіли, тому незнайомі не брали. Єдине, що я ось такі взяла, вперше побачила, такі малесенькі, вирішила дітей розважити, думаю, особливо Лія оцінить такі малесенькі пельменки. А щодо смаку, поки що не знаю. Ось так, далі лінгвіні. Спагетті, макаронні вироби просто написано, не пишуть, що це спагетті чи лінгвіні. Не побачила я такої. А, локшина. Локшина довга. Кілограм. Тут я фарш взяла, кілограм курячого, кілограм свино-яловичого. Подивимось, буду котлетки готувати, щось там, фрикадельки зроблю з них. Ще не вирішила. Так, ціни не буду називати, знову ж таки. Поки що погано орієнтуюся в цінах. 138 ось націннику гривень кілограм свино-яловичого і курячий 117,30. Не знаю по якості, спробуємо. Приготую, тоді, можливо, скажу, чи все гаразд з тим фаршем. Чомусь Ваня обрав кетчуп саме лідоловський. Ну таке, знайомий смак, мабуть. Чому не український, можливо, не звернув уваги. Не знаю, чому він такий взяв. Соус чумак, солодкий чилі. Це більшість тут продуктів взяті за нашими спогадами. Бо колись нам це смакувало, ми купували це. Тож зараз, ну, картопля, зрозуміла, в цьому супермаркеті 18,89 кілограм. Тут 2600 взяла приготувати на вечерю. Яйця, не знаю, чому в пакетику. Потім вже побачила, що є в коробках яйця. Ну, перше, що побачила, ти і взяла 10 штук. Цукерки ось такі. Що це за марка? Це, не знаю. Українського виробника, думаю. Світейл називається. 210 гривень кілограм. Якийсь на кшталт баунті, я думаю. Такий має бути смак. Молоко ось таке ультрапастеризоване волошкове поле. Три пакети. Тут не літр, а 900 грамів. Огірочки мені сподобались такі гарненькі. Ну, там, правда, інших не було. Але думаю, що їх можна їсти так, навіть не в салаті. Ось такі вони маленькі.
свіженькі, симпатичні. Ціна 59,90, тобто 60 гривень кілограм, майже 250. Помідори рожеві, ось такі, 39,50, невеликі. Кефіра взяла тільки літр, раніше більше ми купували, а зараз я не впевнена, чи діти згадають смак і їм до душі буде. Ну, купуватиму ще обов'язково, зараз тільки літр взяла. Знову ж таки, невідомо, чи буде холодильник працювати наступні дні, тому таке. Ковбаса Фаро молочна на вагу, тут більше, ніж півкіло. Теж забутий знайомий смак. До бутербродів, думаю, підійде. Бринзу болгарську, ось таку я взяла. Тут у мене салями глобино віденська. Маленький шматочок, 200 грамів. Майонез чумак. Ну, це Іван брав, тобто батьків було, я бачила, ну, нехай буде. Так, фарш. Колись я такий брала і зараз побачила, взяла теж, котлетки можна зробити. Фарш з сьомги. Доволі непогано виходить. Ну, тут пів кіло. Спробуємо. Давно цього не робила, не готувала, не купувала. Булочки ось такі. Не знаю, з чим, з маком, ні. Не я брала, не скажу. Потім ось такі печивка, які ми любили раніше теж купувати. Їсти грона з родзинками. Ось такі дві упаковки. Це вушка, теж таке класичне печиво, якого ми давно не їли, то взяли. Ось таке здобне листкове тісто. Солігоні такий сир. Ось. 60 гривень, 146 грамів. Дріжджі взяла випікати. Можливо, не сьогодні, не завтра, але робитиму піцу, тому нехай буде. Ось печиво. Я хотіла горішки знайти, знаєте, зі згущеним молоком, вареним всередині. Дуже захотілося, але не знайшла в цьому супермаркеті. Будемо шукати, шукати, як то кажуть. Струмок називається, 192 гривні кілограм. Я таких два пакети. А, ну це схоже. Це кулька з фруктовим наповнювачем. Тобто це не згущене молоко. Нехай. Далі насіннячко обов'язково смажене. Тож рідкісний продукт для нас. Так, це дезодорант, туалетний папір і кульки. І це діткам. Лії переважно з днем народження. Лії в понеділок день народження взяли п'ятірочку, бо дівчинці 5 років виповнюється. Так, прибираю в саду у батьків. Хочу привести в порядок ось цей куток. Тут все заросло, доріжку не видно. Треба все це обрізати. Ось ці кущики привести в порядок. Я вже трохи почала. Ось тут так само було. Це залишу тут, трохи бур'ян. І залишився. Ось, зараз туди переходжу. Ялинка ця маленька була куплена, мабуть, і метру не було. Вон вже яка. 3 метри вже точно є. Колись прикрашала її на Новий рік. Може, знайду фотку, фотографію, де діти стоять. Наші, моєї сестри, вони в один зріст. Маленькі діти в один зріст цією ялинкою. Ну що, поки що так. Виглядатиме це. Ще треба дорожку підмести. Тоді буде значно краще. Ну і ще болоти. Друзі, ось і все. Не надто насичений влог. Насправді, звичайні життєві справи. Думаю, що ви поставитесь до цього з розумінням. Якщо цікавитесь нашим життям і додивились це відео до кінця, значить, все не даремно. Дякую за те, що продовжуєте слідкувати за нашими новинами. І, чесно кажучи, під вчорашнім відео було дуже багато коментарів. Я дуже вдячна за це вам, за цю увагу. Але ви всі вітали, всі раділи, тому що ми нарешті зустрілися з близькими, з рідними, з батьками.
Та все ж я побачила, яка велика кількість людей сумує за рідною домівкою, сумують за Україною, яка кількість людей вже немає куди і повернутися, але все одно в пам'яті зберігає ось ці теплі спогади про рідний дім. Тяжко, тяжко від того, скільки, яка велика кількість людей змушені жити не вдома, сумувати за домом і хотіти хоча б ненадовго повернутися, щоб побачити рідні місця. Я хочу вам відправити свої промені добра і розуміння. Я вас всіх обіймаю. Колись буде день, і всі мрії, всі бажання здійсняться, обов'язково треба в це вірити. Дякую вам за слова підтримки. Ну, знову ж таки, дякую за розуміння, за те, що розділили нашу радість, за те, що зрозуміли, наскільки це було така особиста зустріч, настільки, що я і не хотіла фільмувати, насправді, детально, так, всі наші почуття, бо це не для камери, це не для відео, це для нас, для нашої пам'яті, для дітей, для їх досвіду життєвого, для ці зустрічі, які такі рідкісні на зараз, але такі важливі і такі їм потрібні. До речі, ви мене запитували і просили в наступному влозі відповісти на питання, згадала зараз, як ми готували дітей до того, що вони їдуть в Україну, де небезпечно, де зберігається небезпека, і як ми готували їх до того, що вони будуть чути сигнали повітряної тривоги, і врешті, як вони на це реагують. Що я можу сказати? Звичайно, всі ці роки вже, на жаль, це вже роки, ми їх тримали в курсі, так би мовити, але не детально, та все ж розповідали, що відбувається, яка обстановка, тим більше, що вони знали, що ми там тимчасово, що ми повернемося, як тільки знову стане безпечно, як закінчиться війна, і це очікування тривало, тому вони час від часу запитували, що там відбувається, як там, і ми їм час від часу новини розповідали, в тому числі, коли траплялися дійсно чергові жахливі злочини проти людей, проти народу України. Тому, звичайно, вони нас запитували, чи безпечно їм їхати в Україну з нами разом. Ми ж їм пояснювали, що так, небезпечно по всій Україні, якщо рахувати, що у Франції безпечно, з точки зору військових ризиків, то в Україні небезпечно. Але місце, в якому живуть мої батьки, воно достатньо безпечно для того, щоб ми тут перебували нетривалий термін. До того ж, хочу сказати, що місто, в якому живуть мої батьки, обирають для себе переселенці, в тому числі, як більш спокійне місце перебування, місце проживання. Дехто з тих, особливо, хто втратив свою домівку, я маю на увазі Донецьку, Луганську область, Запорізьку, Херсон, Херсонська область, Харків, ці люди обирають саме горішні плавні для свого постійного місця проживання і рахують його безпечним. Так, тут не хочу казати це, тому що, не знаю, не повертається язик сказати, але тут не було нічого з того, що відбувалося в інших регіонах, і тому виникає ось це відчуття безпеки, що його ось це місто оминають вибухи, і це не є ціллю, принаймні такого не було до цього. Це, знову ж таки, дає відчуття того, що місце безпечне. Повітряну тривогу ми тут чуємо, вона віддалена, тому що батьки за містом мешкають в самому місті, безпосередньо встановлені ці гучномовці. Тож ми чуємо, діти чують її, але віддалено. Перші
рази, вже кілька разів на день лунають повітряні тривоги. Ось сьогодні в неділю було не так часто, але все ж таки діти дослухаються, вони чують, запитують. Перепитували мене на початку, чи справді безпечно. Я казала, що так, і вони заспокоювались, власне, більше не питали. Зараз бачу, що вже такої реакції немає, щоб вони різко починали зупинятися і дослухатися, але, звичайно, відчуття тривоги, вона все одно є. Ось так, все одно ми рахуємо, що ступінь безпеки прийнятний, ми спокійно тут почуваємося, сподіваюся, так буде і надалі. Все ж таки, ми в Україні, а це життя в Україні зараз, і це частина життя українців зараз, тож ми є частиною того, що відбувається, принаймні на ці три тижні, які ми будемо тут перебувати. Все, затягнула, трохи вповільнилася. Дякую вам за перегляд, дякую, що дослухали мене. Якщо у вас залишились свої думки або питання, або просто хочете привітатись, заходьте, будь ласка, як завжди, в коментарі, там зустрінемося. Дякую за те, що підписалися на цей канал, перевірте, чи ви це зробили. Це дуже важливо. Дякую за вподобайки, за підтримку. Дуже це цінуємо, я ціную, і буду надалі вас тримати в курсі. Знімаю влоги далі. Бувайте.